Для творчих людей мистецтво – це також зброя. Тому прямо зараз зустрічайте на цій сцені нашу вокальну ракету, передану нам в рамках «Ленд Ліда Лізу» – Ліду Лі! Оберігаю почуття, як головну формулу життя. На кожен зрозуміє, бо так на кожен міє. Відкриватись повністю, буде безумовністю. Можливо, пощастило, може й заслужила. Та про що я мріяла завжди? Прокидатися уранці в таплім ліжку, де я те. Захід сонця і світанка у чапелки мого. Тепло твоїх долон. Так добре ховатись від злив під ковдрою твої обійми. Так добре дивитись вікно, коли у нас вікно. Люблю все, що я люблю, бо я за нас з тобою одну струною. Та полюблю стан на габу. Я завжди з тобою, я завжди з тобою. Чи варто говорити про те, як любити? Я просто намагаюсь трохи помічати все те, що треба цінувати, не втрачати. Доля наче ріка, все в наших руках. Хай веде мене туди, де завжди будеш ти. Про що я мріяла завжди?